Первинне укриття – так тепер називатимуть підвал дитячого садка, що готується розпочати роботу у воєнний час. На такий випадок, якщо дитина захоче прилягти, ми облаштували ліжечками, є все необхідне, заготовлена питна вода. Саме сюди під час повітряної тривоги вихователі приведуть дітей. Зовні вікна будуть ще закладені мішками з піском. Для перебування в укритті вихователі, які дуже скучили за живим спілкуванням з малечею, готують особливі ігри. Ігри, які зможуть відволікти дітей під час повітряної тривоги. Тобто, щоб ми не акцентували увагу, що зараз повітряна тривога. Будівля цього одеського садочку має підвал, що після капітальної реконструкції став повноцінним поверхом. У кількох кімнатах вистачить місця трьом десяткам дітей. Тут була кімната для творчої студії. Тут дітки займалися творчістю, вміли ручки. У нас були тут малювання, аплікації. Ми винесли звідси все зайве, поставили ліжечко, доставили стільчики. Підвал має санвузли, вентиляцію та другий вихід. Але, запевняють у департаменті освіти, це не обов'язково, адже первинне укриття – це не бомбосховище. Головне, щоб у підвалі був доступ до повітря, запаси води, аптечка, аварійне освітлення та засоби для гасіння пожежі. Замість вбиральні можуть бути горщики та бак для відходів. В Одесі все це можна облаштувати у половині муніципальних садочків, тож їх планують поступово відкривати. Перші 16 запрацюють вже за 2 тижні. Якщо їхні укриття пройдуть перевірку ДСНС. Наталю зустрічаємо просто під воротами садка. Поки він зачинений, жінка також без роботи. Як можна дітей залишити? Навіть якщо є старші діти з цими сиренами, то все одного дитину залишити вдома невозможно, тому що це мінімум страшно і неспокійно. У подібній ситуації опинилися тисячі українських матерів, які не можуть поновитися на роботі. Але чи безпечно віддавати дитину у садок? Рашистська ракета, яка прилетіла просто у двір дитячого садка в Києві, багатьох матерів змусила замислитися. Освітяни визнають, ризик є. В Україні війна і повністю безпечних місць просто не існує. Ще більший ризик, коли дитина одна лишається вдома і не спускається до сховища. Я дуже добре розумію маму, яка весь день трясеться, вибачте за таке слово, залишаючи дитину маленьку саму вдома в такий складний період. Якщо є з ким залишити дитину, будь ласка, залиште її вдома. Не маєте, безвихідна ситуація. Ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб було максимально можливо безпечно. Кількість вихованців у садочках залежатиме від розмірів укриття. У кожній групі не більше 10 дітей, щоб спростити евакуацію. Родини, де працюють обоє батьків або матері-одиначки, в пріоритеті. Але, сподіваються, у департаменті освіти місць не бракуватиме. В першу чергу ті, хто працює критична сфера, ті, хто працює військовослужбовці, звісно, правоохоронці. Але реально будуть місця для всіх тих, кому це потрібно. Так само готують до нового навчального року і школи, які мають прості укриття. Але чи будуть вони працювати офлайн, залежить насамперед від позиції батьків. У серпні класні керівники зберуть дані щодо точки зору батьків. Там, де весь клас вирішить вчитися, навчатися онлайн, будь ласка. 4 класи на паралелі будуть навчатися онлайн, один вийде очно і в нього увійдуть всі ті діти, батьки яких виявлять бажання і готовні, щоб діти ходили до школи. Оцінювати ризик для дитини буде кожна родина окремо. Страшна, звісно, ситуація, все, але діти дуже скучають, дуже соскучили за садиками, за воспитателями, друг за другом. Ти хочеш сад? Да. Хочеш? Да. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».